відіскоп. Це як хороший серіал. Не сітком, а ось серіал, який розвивається. Наше протистояння Хеймлтона і Розберга. І я думаю, що поки що тут 2-0, напевно, рахунок на користь Розберга. Психологічну боротьбу він виграє раз. По-друге, він лідер чемпіонату із хорошим запасом. Запас, який поки що не критичний, але який вже натякає Хеймлтону, що ще одна така проблемна гонка, як би там не розвивалася ситуація, він втрачає вже дуже багато. Хеймлтон розуміє, що якщо Росберг і надалі виступатиме у цьому ж режимі, то він здатен фінішувати постійно другим, а у разі проблем Хеймлтона першим, таким чином доїхати до титулу чемпіона світу. Незважаючи на те, що за перше місце дають на 7 очок більше, ніж за друге. Одна дуже цікава була стаття після гонки в Канаді. Перед стартом пілоти дають інтерв'ю на такому великій вантажівці, де вони всі стають, проїжджають одне коло, махають вболівальникам і розповідають щось цікаве. Ось Хеймлтон, він був наодинці саме з собою, слухав музику, і щойно підійшов репортер до нього з Розбергом. Він підійшов до Розберга, посміхнувся, поклав йому на плече лікоть і, мовляв, ми такі друзі закадичні. Розберг на нього подивився дуже таким красномовним поглядом, який, мовляв, друже, давай говорити все так, як воно є насправді. І Хеймлтон зараз намагається грати в якусь гру, показує, що все окей, насправді не все окей. Те, яку впевненість дає, показує, випромінює Ніко Розберг команді, вона означає, що, в принципі, вони можуть і на нього зробити ставку в разі чого. В разі того, якщо будуть проблеми між напарниками і доведеться обирати або зафіксувати позиції там після першого повороту і так далі, якось притримувати пілотів, тримати їх в узді. Мало хто чекав, що так будуть розвиватися події, але тим не менше, це робить дуже цікавим гран-прі Австрії. Хто кого на цій трасі, яка невідома для них обох, вони не їздили там ані один, ані інший. Тож те, заради чого варто дивитися гонку, щоб дізнатися, чи зможе Розберг і надалі так тиснути на Хеймлтона, як він робив це в попередніх двох гонках. Вітіскоп. Спортивне відео.